Слухай, Наталко, от скажи мені, надихнуло тебе вчорашнє Євробачення, а? От, ну ти ж дивилась трансляцію, я впевнений, там оце от до котрої, там до другої, третьої, там, чи коли вона там закінчилася ранку, а? Ну, Богдане, ну слухай, ну це ж попса. Чому ти думаєш, що я люблю попсу? Ну скажи, ну у нас, знаєш, у нас так багато зараз інших телевізійних проєктів, які от, ну, то справді надихають, бо, знаєш, ніщо не зміцнює віру у неминучу перемогу України, як сумне, депресивне гризло Путіна на параді Побєди у Москві. От оце шоу я дивилася, ти Євробачення. Ну, я з тобою, ну, я з тобою згоден на всі 100%, хоча я все одно, звісно, хочу привітати і всю Україну, і Калу Шоркестра з перемогою. Це дуже круто, в будь-якому разі це дуже круто. От. Але, тим не менше, з твоєю логікою я згоден, повторюся, на 100%. Навіть не на 100, а на всі 150. 155, я б навіть сказав, міліметрів нашої нової прекрасної артилерії. Ну, тобто, артилерія від наших американських союзників, американських гаубиць М777. От, бо, ти знаєш, от такою безвихіддю від цього параду кремлівського побідобєсія, напевно, не віяло ще просто от ніколи. Щоб Путін, сраний Путін, вітаючи себе і залишки свого от этого так званого війська, да, ну от, вітаючись з цим Днем Перемоги, всі 11 хвилин лише, ну просто тупо скиглив про війну з Україною, да, і жодного разу не похвалився жодною перемогою, навіть жодним доблесно вкраденим унітазом, наприклад, ти розумієш, да? А весь час лише, от, ну от, що він там, скаржився на Захід, так, да, потім що він там ще робив, жалівся, нив, рюмсав і оплакував свою покоцану армію. Ха, да. І, короче, що я можу сказати? Дякую вам, наші Збройні Сили України, за це чудове московське шоу. Мы склоняем головы перед нашими боевыми товарищами, которые пали смертью храбрых в праведном бою за Россию. Уважаемые товарищи, гибель каждого нашего солдата и офицера – это горе для всех нас и невосполнимая утрата для родных и близких. Скорейшего выздоровления желаю раненым солдатам и офицерам. И благодарю врачей, фельдшеров, медсестер, медицинский персонал военных госпиталей за самоотверженную работу. Ой, ну, ты знаешь, куди там тому Євробаченню? Парад Победы над Россией на Красной площади – оце і є справжнє шоу. І все ж логічно, бо коли ж, як не в річницю перемоги над нацизмом, хвалитися, скільки російських нацистів ти знищив і покалічив, пославши їх в Україну. Молодець! Знаєш, а мене цьому, знаєш, побєдобєсному шапіто дуже, ну прям таки, розчулила історія з авіапарадом. Ну коли, знаєш, в Москві проводили гучні такі прям репетиції, знімали, типа, очевидці сняли, ну от як, знаєш, це говно завжди знімає, так? Так от, просто гучні репетиції прольоту цих літаків у формі букви Z, пам'ятаєш, вони викладали, так? Міністерство оборони РФ навіть хвалилося, що пролетить цілий літак судного дня Іл-80. Було ж таке, так? А в останній момент раптом з'ясувалося, що ніяких літачків над Путіним не літатиме, бо в Москві що? Нельотна погода, розумієш? Нельотна погода. Гриша з московським акцентом. Як погодка в Москві? Владимир, я ж тут юморт не понял. Ой, знаєш, раптом з'ясувалося, що для грізного повітряного флоту Росії навіть сонечко, ясне небо і поодинокі білі хмарки – оце і є нельотна погода. Тож авіапаради скасували по всій території РФ. Ну, знаєш, я, звісно, цілком розумію, що коли вражки хлопки, ну, хлопки, да, лунають від Белгорода до Іркутська, да, то хто зна, чи якась, так би сказати, детонація або воспламінення не спіткають в ясному небі оцей самоліт судного дня. Да. От. І чи не гепнеться цей самоліт судного дня прямо на голову Путіну чи Пітуну, там, як його називають, да? І не влаштує йому, власне, такий маленький такий судній діньок, не відходя прямо від мавзолія, так сказати. Мені, знаєш, як подобається, як його називають, старік Кабаєв. Ну, чогось мене так смішить, да? Це ну, кажуть, що побоявся старік Кабаєв кудись там сідати. Але, ну, слухай, ну, могли би хоча б Лукашенка посадити
ну, на якийсь там квадрокоптер чи цього патріарха Кирила на золотистому дельтаплані пустити. Ну, не обов'язково ж було, ну, насправді, Іл-80 підгибати в повітря. Були інші варіанти? Ти що, Наталка, слухай, це ж була головна ідея всього цього сраного, так званого, авіапараду, ти розумієш? Бо що таке оцей от самоліт судного дня? От скажи мені, як гордо пише російська Вікіпедія, пробачте, будь ласка, це такий спеціальний самоліт для евакуації... Тобто самоліт для евакуації вищого керівництва країни на випадок якраз таки ядерної війни, шариш? Тобто ідея була в тому, щоб показати просто усьому світі, наскільки Росія готова розпочати ядерну війну? В цьому була ідея? Ні, знаєш, для цього, в принципі, можна і просто ядерні от ці боєголовки, типу, по Красній площаді покатати. Ну, як це Рашка, в принципі, щороку і робила завжди, да? Тут, знаєш, значно важливіше показати всім росіянцям, що коли їхня безумна країна почне ядерну перестрілку, да, і Росіюшку знищать ударами у відповідь, то це не страшно. Не страшно. Адже найцінніше надбання Рашки, власне, типа Путін, да? Ага, встигне втекти на своєму модному самольотику. На маленьком плоту, понімаєш? А значить, все було не дарма. Шариш, за таке московиту і в ядерному пеплі згорить, як би сказати, не западло. Розумієш, що прикол? Розумієш, ну хрен з ними, з цими московітами, пропитими боярышником. Але я думаю про Путіна. От, Богдане, а куди він втече? От куди він втече, якщо Росії не буде? Ну, який варіант? Буде літати над ядерними хмарами, поки пальне не закінчиться? І це ще, знаєш, якщо йому дуже пощастить, Наталко, бо, знаєш, якщо хоч один з цих чотирьох Іл-80, які є в Росії, вообще зможе злетіти. Бо я тобі знову ж таки з російської цієї Вікіпедії зараз ще один абзацик таки зацитую. Отже, в грудні 2020 року стало відомо, що з одного з літаків в аеропорту Таганрог-Южний було вкрадено обладнання, ймовірно, для здачі, от як ти думаєш, куди? На металолом! На металолом! Зникли 39 електронних блоків зв'язкового обладнання і 5 з таких же демонтованих блоків. І у Таганровський міський суд, прикинь, в Росії навіть суд є, да, надійшла справа щодо, оце сама вишенька, щодо 36-річного місцевого мешканця на ім'я Жора Хачунець, обвинуваченого в крадіжці деталей з Іл-80. Ну тут же просто кожне слово пісні, ну просто погодься, ти розумієш? Російську стратегію ядерної війни тупо здав на металолом Жора Хачунець із Таганрога твою дивізію. Жора Хачунець, бляха-муха. Ти ж навіть не придумаєш таке, воно само в реальності є. Жора Хачунець твою дивізію. Але слухай, да, історія просто потрясна. Але, це ж Жора Хачунець познущався лише над одним літаком з чотирьох. От чотири варіанти цього Іл-80 цього судного дня. І, мабуть, ідея авіапараду в Росії цьому, вона ж, напевно, була в тому, щоб показати, що Жора Хачунець ще не все розікрав, і Путіну насправді буде хоч на одному кудись втекти. Лише один літак, але ж і Жору лише одного посадили, шариш, да? Тобто в Росії, а давай так не забудемо, що в Росії цих Жор, ну, офіційно 144, в реальності, я думаю, станемо, але ж дуже багато, правда? Мільйони. Ну так, да. І що ж не докрав Жора Хачунець, докраде, наприклад, Шура Крадунець або Боря Бадунець, розумієш? Варіантів тут є кілька веселих, так. Але, знаєш, із самим Жорою теж, мабуть, я так думаю, не все так однозначно, бо після того, як українці знищили 200 чи навіть уже понад 200 російських літаків і купу їхніх пілотів, у Росії цілком могли, знаєш, в межах прихованої мобілізації просто випустити із тюрем усіх, хто хоч приблизно уявляє, що таке літак. Ага, що таке літак і що і де на ньому можна що зробити? Стипзити! Ну і Жора не впустив свого другого шансу, тому ще 4 травня
Літак на репетицію параду злетів, а вже до 9-го московські пункти прийому металобрухту прийняли і зв'язкове обладнання, фюзеляж, шасі і навіть бортову ядерну валізку. А чому й ні? Слава нашим доблесним вооруженным силам! За Россию! За победу! Ура! Знаєш, адже красти, от красти, це єдине, що в рашці і у рашки завжди добре виходить. От реально, бо я чесно, Наталко, от чесне слово, досі от тупо ніяк не можу просто зрозуміти, от як вони додумалися для День Побєдного концерту на Первом каналі, показуючи фотки типа радянських пар, розлучених війною, вкрасти фотку, ви вдумайтесь, друзі, американських гангстерів Бонні і Клайда. Так, знаєш, ну це просто це унікальний випадок. От, ну от зрозуміло, що редактори російського побідобєсія над матеріалом для фейків, ну от вони ніколи не замислюються. Вони не замислюються, тому що ну їхній ватний піпл от від просто усе хаве. Але як вони їх взагалі надибали? От за яким пошуковим запитом вони нагуглили цю світлину цих юних грабіжників банків? Їх застрелили ще за 5 років до початку Другої світової і аж за 7 років до початку вторгнення Гітлера до СРСРу. Ну, не забувай собі голову, Наталка, реально. Знаєш, умом Росію не понять, алгоритмами Путіна, власне, російський фейк не ізмірить. Да. От побачиш, от певний, скоро там, наприклад, Кисельов і Соловйов покажуть в Росії спеціальне розслідування, от не менше, що Бонні Сиромясова і Клайд Гнілозубов на самом деле були простими русскими людьми, которых спровоцировал агресивный Запад. А Никита Михалков за федеральні гроші зніме про них патріотичний антиамериканський фільм під назвою «Діди і баби грабували». Да, знаєш, от уявляєш собі сцену, типа героїчні русські солдати Бонні і Клайд вриваються в американський банк. Всім оставаться на своїх містах! Это освобождение! Добре-добре, ось золото, ось гроші! Засунь себе в жопу свої деньги! Унітаз у вас где, а? О, так, що не кажи, а грабунок і крадіжка – це для Росії от справжня національна ідея. Настільки, що вони вже навіть неминучу українську перемогу над Росією теж завчасно, знаєш, зарані намагаються провласнити от, ну, теж собі. В газеті, прості господі, «Комсомольська правда» вийшла неймовірна стаття російського пропагандиста Сергія Маркова «В чому секрет української армії?» «В чому секрет української армії?» Стаття в «Комсомольській правді». І от я хочу, знаєш, процитувати. Важко уявити, але Київ зміг склеїти комбінацію найсильнішого в світі руського солдата, фанатичного фашистського офіцера, і це все під зовнішнім управлінням американських генералів із тактикою терористів. Тобто, ну от просто все, як завжди в російській пропаганді. Немає ніякої України, українського народу, є русські люди, яких зіпсували фашисти і американці. Ах, так вот оно що. Ну дійсно, якщо сотні років вкручувати мільйонам тупувато гордих ватників, типу, що русський солдат, непереможний та найсильніший у світі, то як же їм тепер пояснити, чому в Україні їх тупо утилізовують десятками тисяч, а? Ну, дуже просто і по-московському геніально. Ну, правда, типу, хто переміг, той тепер і русський солдат. А? Охеренний варіант, просто супер. Але ти знаєш, от цікаво. А в тих росіян, які в цю тупу лабуду читають, у них не виникає питання, а чому русський солдат з фашистським офіцером і американським генералом – це крута армія 21-го століття, от як пише той же Сергій Марков. А русський солдат з російським офіцером і з російським генералом – це
Чмоня, який уміє лише унітази красти і дітей бомбити. Чому вони не ставлять собі це просте питання? Просте. Ну, Наталка, ти розумієш? Ну, унітази, ну це ж для русского солдата святе. Святе. Він же саме в цьому і є найсильнішим у світі. Ну, зрештою. Але бач, підлі, сволочі, американські генерали і фашистські офіцери прийшли в Україну, наловили тут русських солдат і підмовили їх зрадити унітаз, ти розумієш? Зрадити унітаз. І більше того, навчили підло стріляти в рило героїчним московитам, поки в тих руки і досі зайняті священним, власне, унітазом. Знаєш, і от ще цікаво, що оцей Маркович, це ж він уже не перший день заспокоює росіян цією теорією. Він ще в березні в етері Russia Today пояснював, от саме цією теорією він пояснював, чому Росії не вдалося захопити Україну за 3 дні. Казав, що вооружені сили України не здаються в плен, так сказати, солдати, да? Дуже мало кількості пленних, і вони воюють. По суті діла, це російська армія, яка знаходиться під американським підчиненням. Її і українська армія не можна назвати. Це, скоріше, таке, то, що науки називається прокси американські. Значит, ну от вони все-таки оказались воюють сильніше, ніж обычно. Дійсно, яка сенсація! Русський солдат та й не здається в полон. Та як же так? Ну явно американці щось намутили. А знаєш, Наталко, от це чи не найдалекоглядніший чорт реально російської пропаганди. Уже з березня до поразки почав готуватися. А якщо тепер уже і комсомольська правда підключилася, то це, напевно, не слабий тренд. Знаєш, поки ми дійдемо до Кремля, то вже і Соловйов зі Скабєєвою навчаться кричати «Ура! Русські солдати взяли Москву! Наші в городі!» А знаменитий генерал Конашенко, знаєш, почне на щоденному брифінгу звітувати. Русські солдати знищили 35 тисяч загарбників, 250 літаків окупантів і ворожий воєнний корабель «Цезарь Куніков». І щира правда, і уся Росія в захваті. Головне тільки, знаєш, головне тільки, зайвий раз не нагадувати, хто ж були ці вороги, загарбники і окупанти. Коротше, Наталка, чекаємо, коли патріарх Кирил повісить у храмі російської армії портрет руського богатиря Степана Андрійовича і своїм противним гундявим голоском затягне. Папка наш Бандера, Україна мамка, в нас на голові соліста калуша панамка. Папка наш Бандера, а Росія мамка, Путін в Україні смоче аж плямка. От ми з тобою, знаєш, Наталка, все сміємося з того, що русський солдат тільки унітази і пральні машинки, знаєш, красти вміє. А наші союзники зі США вже з'ясували, що не все так просто, як нам тут здавалося насправді, серйозно. От, наприклад, дивись, міністр торгівлі Сполучених Штатів Америки Джина Раймондо під час слухань у Сенаті розповіла, що за інформацією від офіційних осіб України, наші воїни знаходять в захоплених російських танках чіпи від посудомийних машин і холодильників. Я не жартую. От для чого, власне, вони там є? Ймовірно, Рашка їх використовує в виробництві військової техніки. Знаєш чому? Бо, ти розумієш, оскільки ніхто з розвинених країн Рашці більше, власне, напівпровідники і мікросхеми не продає, то ця, ну, голь на видумки хитра, да, ось так і придумала здолати клятий Захід. Розумієш? Ну, знаєш, чесно кажучи, це звучить як якісь баги при перекладі союзниками наших офіційних звітів. Бо в російських танках українці зазвичай знаходять не чіпи, а знаходять якраз цілі холодильники і посудомийні машини. А от який російський чмоня, от уяви собі, який російський чмоня знайде у пралці той самий чіп, який можна викрутити і приладнати собі до танку. Я такого чмоню не уявляю, судячи з їхніх фото побідоносних. Ну, знаєш, я спочатку теж так подумав, да? Але знаючи, що найсильніший в світі руський солдат завжди досягне великої побіди в пошуках найбезглуздішого способу самогубства, я б нічого не став відкидати, якщо чесно. І навіть якщо росіяни
і справді цього досі не робили, то після такої тролячої підказки від Джини Раймондо весь російський ВПК лише над цим і працюватиме. І я б московитам у цьому, ти знаєш, навіть успіху лише побажав, чесне слово. От прикинь, встановлюєш ти мікрочіп від пральної машинки на російський танк. Ідуть кацапи в наступ, натискають кнопочку, а замість пострілу в танку врубається центрифуга. А? І все, поки в окупантів там тільки земля в ілюмінаторі, розумієш, крутиться. Да? Тільки забиває от джавеліном, чи там не знаю. І все, і норм. А? Так що норм, мені здається. А скажи, а от якщо про мікрохвильовку, наприклад, от скажімо, чіп від мікрохвильовки в цей танк прикрутити, натиснув на важіль, і джавеліна ніякого не треба. Слухай, а може в них через це зараз нарашки, власне кажучи, і горить все від Білгорода до Іркутська? Ну реально, вставили чіп від мікрохвилівки, да, наприклад, десь у ракетній частині, в головний командний комп'ютер «Поїзк-2» чи стратегічний генеральський будильник, і все, нема трьох заводів і п'яти автобаз, а? Або припаяли чіп від міксера, то замість вкрадених Жорою Хачинцом деталі і літака Іл-80, і все. І нельотна погода. Ось в чому секрет того, що не відбувся парад над Москвою. Слухай, так туди і чіп від фену ще могли, в принципі, припаяти. І літачок у Москву ріку здуло, а? І уявляєш, який прорив для російського воєнпрому? Це ж така економія колосальна федеральних коштів. Натиснув на кнопочку, і вже не треба пиляти на утилізацію аж у Білогорівку чи в Чорнобаївку. Все можна зробити прямо на місці. Ні, ну ти знаєш, ти знов на святе зазіхаєш, Наталка, чесно. Знаєш, до переправи в Білогорівці руський солдат із відірваним міксером ногами доповзе, шариш? Ну, бо ноги чи федеральний бюджет – це ніщо. А от місце руської воєнної слави – це все. Ой, я тебе умоляю, та яка ж тут слава, якщо росіяни через Сіверський Донець уже просто навели, я не знаю, з десяток понтонів навели, і українські воїни їх усіх розбомбили разом із сотнею одиниць окупантської техніки. Ну, тут уже навіть не Чорнобаївка і острів Зміїний, навіть вони будуть уже відпочиватимуть. І слухай, ну, і де тут слава, де? От ти, Наталко, не натягуй, знаєш, коротенькі штанці людської логіки на широку жопу російської душі, я би сказав, розумієш? Це для нормальних людей, от таке, що сталося з Руснею, це реально стидобуха і ганьба, а для Росії це гордість на століття. От вони ж, дивись, вони ж звуть Севастополь, наприклад, городом слави руських моряків. Звуть. Хоча всі свої 5 типу героїчно-епічних битв за Севастополь Рашка-то просрала. А найголовніший пам'ятник там, згадайте, це російським кораблям, які вона сама ж, типа, назло врагам і затопіла. От і з Білогорівкою буде те саме, стопудово. Бабки не ході, як просто побачиш, я тобі кажу. Ну, але все-таки, ну от, яка в цьому слава? Ну, яка, господи, ну велична слава, ну розумієш? Слава Богу, тобто ЗСУ, да, що це бронегівно втопилося в Сіверському Донці. От, і не встигло вбити наших воїнів. Хіба цього мало, скажи мені, будь ласка. Знаєш, для нас цілком вистачить. А для російського генштабу, ну, напевно, теж вистачить. А самі російські солдати, от, розумієш, все-таки, от я не розумію, самі російські солдати чого туди лізуть? І до Білогорівки, і до Чорнобаївки, і на зміни. Ну, куди подівся їхній інстинкт самозбереження? Чому його не видно? Слушай, ну якийсь, може, і є, ну, правда, ну, типу, а от... Але, слухай, згадай історію, хоч Ржев, хоч форсування Дніпра, ну, вражки просто щиро вірять, розумієш, що найголовніший девіз військового мистецтва – це «Якщо довго мучиться, що-небудь получиться», от і все. А оскільки після удару української артилерії мучаються вони зазвичай недовго, то ніфіга й не получається. Ну, знаєш, от власне, бо вода може камінь і точить, але гівну таке точно не дано. Тому і кажуть у Росії, знаєш, типа, жизнь, вона як зебра,
Белая полоса, черная полоса, белая полоса, черная полоса, белая полоса, черная полоса, Білогорівка, Чорнобаївка, Білогорівка, Чорнобаївка. От і все. Ба. Але в кінці, як не крути хвостом, все одно острів зміїний. Саме так, друзі. І русня вся обов'язково здохне, а ми переможемо. А підсвінки тижня будуть і далі вас веселити в ці складні часи. І ми обов'язково разом з вами ще посміхнемося в місті, де Україна переможе срану русню. Слава Україні, друзі! Героям слава!